Кінець 19 століття був золотим часом Німецької імперії. Другий рейх докладав неймовірних зусиль, аби не пасти задніх серед інших імперій Старого світу. Одним із них була затверджена у 1900 році морська програма. Імператор Вільгельм II переконав Рейхстаг профінансувати створення німецького флоту. За 15 років імперія повинна була отримати 38 лінкорів, стільки ж легких крейсерів і 14 броненосців. Міністр військово-морських справ Альфред фон Тірпіц був переконаний, що сильний лінійний флот дасть Німеччині шанси перемогти головну перешкоду в боротьбі за світове панування – Великобританію. Вона вибудовувала все найновіше, що на той момент з'являлося, скажімо так, у військово-морській теорії, практиці і суднобудуванні. Це і підводні човни, і швидкісні есмінці, і легкі ескортні, і там бронепалубні крейсери. Гордістю Німеччини стали новенькі дредноути, що у перекладі означає «безстрашні». Це нове покоління кораблів, яке перейшло із парових машин на турбінні двигуни. Будуючи їх, керувалися правилом «all big gun», тобто основна корабельна артилерія була єдиного великого калібру – 280 мм і більше. Така концепція формувалася під впливом кількох факторів. По-перше, дистанції морських боїв зростали, а по-друге, орієнтиром для стрільби на далеку відстань були сплески води від снарядів. Але відрізнити сліди від снарядів різних розмірів та, відповідно, вносити корективи було складніше. Британський дредноут мав 10 гармат калібру 305 мм, а перший німецький корабель такого типу – 12 гармат калібру 280 мм. Довжина безстрашних досягала 200 метрів, а броньований захист – до 300 мм. Вони розвивали швидкість до 37 км на годину. Гігантські броненосці стали справжньою грозою морів початку ХХ століття. Окрім гармат, на покладі дредноутів були перші торпедні апарати. У зіткненні з таким кораблем будь-який корабель попереднього покоління був приречений на поразку. І що виходить? Що тепер військово-морське змагання з Великою Британією можна було починати з нуля. І Британія, і її потенційні суперники знаходились на тому самому рівні. На порозі війни Британія володіла 20 дредноутами і ще 10 чекали спуску на воду. Натомість Німеччина у своєму розпорядженні мала 15 таких кораблів. У британської корони було близько 70 підводних човнів. У кайзерівської держави – лише 28. Стратегія полягала в тому, що британський флот мав вдвічі сумарно переважати дві наступні країни, які йшли за потужністю свого флоту. Це в той час були флоти Франції і Російської імперії. Тобто сумарно він переважав флоти двох цих країн, які також в Першій світовій війні виступали на боці Антанти. Німецький флот відкритого моря дорівнював 2/3 британського гранд-фліту. Англійці це знали і були впевнені, що зазіхати на їх домінування в Атлантиці не наважиться ніхто. А дарма. Німеччина і Велика Британія, вони якраз знаходились в приблизному паритеті. Якщо можемо сказати, що Британія переважала кількісно беззаперечно, то в якості самих кораблів і в якості підготовки екіпажів Німеччина не поступалася Великій Британії. Тим часом Belle Epoque добігала кінця, а календар уже рахував дні до фатальних подій у Сараєво. В кают-компаніях німецьких лінійних кораблів напередодні війни офіцери піднімали перший тост, між перший за імператора пили, другий за Der Tag, за той день, коли Гохзеєфлотте зійдеться в бою з британським грандфлітом і, зрозуміло, переможе, оскільки артилерія на німецьких кораблях вважалася кращою. Зрештою, німці із британцями почали мірятися силами в боях за Атлантику. Військові кампанії, яка тривала впродовж всієї війни і поховала на дні тисячі суден, які забрали із собою десятки тисяч життів. Битва за Атлантику охопила акваторію Атлантичного океану, зокрема Північне та Ірландське моря, і прилегле Норвезьке море. Битва за Атлантику розділилася на два етапи – надводний і підводний. Перший – так звана крейсерська війна – це період полювання німецьких рейдерів на кораблі британців та їх союзників. Коли 1 серпня 1914 року Німецька імперія оголосила про вступ у війну, у Тихому океані у невеликій колонії Ціндао на території сучасного Китаю базувалася крейсерська ескадра адмірала Максиміліана фон Шпеє. І вона почала прориватися на батьківщину, нападаючи по дорозі на ворожі судна.
Тут важливим чинником виступила саме позиція Японії, яка дещо пізніше, вона фактично вступила в війну в кінці серпня 1914 року, що дало фактично гандікап цієї ескадрі фон Шпеї порядка 2 тижнів. І їм вдалося покинути свої порти в Ціндао. Німці почали полювання. У листопаді 1914 року поблизу чилійського міста Коронель два важкі крейсери «Шардхорст» і «Гнейзенау» із ескадри фон Шпеє потопили 2 британські судна. В першій великій морській битві тієї війни загинуло 1600 британських моряків разом із адміралом Кредоком. Це мало далеко йдучі наслідки, бо фактично Італія зачекала вступом у війну, так? І ця перемога також переконала Османську імперію, наприклад, в вступі на боці держав Четверного Союзу. Ось, і цю поразку біля Коронеля називають британською Цусімою. Цусіма – це болюча поразка російського флоту в російсько-японській війні. Британці кинули на пошуки кривдників ескадру у складі 30 кораблів, які розподілили на 3 групи – поблизу Фолклендських островів, біля узбережжя Французької Західної Африки і у Карибському морі. Хтось із них обов'язково мав зустрітися із флотом фон Шпеє і помститися за Коронель. Зустріч відбулася біля Фолклендських островів. Через помилку розвідки фон Шпеє вважав, що британців у цьому районі немає, тому ухвалив рішення наблизитися до порта Стенлі. Там Гнейзенау і Нюрнберг під прикриттям інших кораблів мали зруйнувати радіостанцію та вугільні склади і захопити у полон губернатора острова. Цей крок виявився фатальною помилкою. Там низка обставин, збігів, фактично нічого не змушувало цю ескадру підходити до Фолклендських островів, порта Стенлі, і там була пастка по великому рахунку. Він потрапив в бій із переважаючими британськими силами. Зрозумівши помилку, фон Шпеє спробував відірватися від переслідування і загубитися в океані. Однак британські кораблі були швидшими і за 3 години таки нав'язали німцям бій. Згодом його назвали битвою гігантів із карликами, оскільки англійські судна значно переважали німецькі у швидкості, вазі залпу та бронюванні. У тій битві англійці потопили 4 німецькі крейсери. Вода була крижаною, усього 6-7 градусів за Цельсієм. Тож навіть чимало з тих німецьких моряків, яких британці підібрали на борт, помирали від переохолодження. Врятувати вдалося близько 200 людей. Фолклендський бій загубив понад 2000 німецьких життів, зокрема і самого адмірала фон Шпеє і 2 його синів. Британці втратили 6 людей і жодного судна. Вислизнути із англійських лещат вдалося лише одному легкому крейсеру «Дрезден». Перемогу у Фолклендському бою британці вважали реваншем за поразку біля Коронеля. Наступного дня британське адміралтейство відкликало додому кораблі, які полювали за фон Шпеєм. Тут важливо показати, що ось ці надводні кораблі, вони порушили дуже серйозно навіть своєю присутністю комунікацію Британської імперії і фактично змусили переорієнтовуватися всю Британію на інші шляхи, що викликало низку таких проблем із продовольством. 3 листопада 1914-го німці провели одну із перших набігових операцій, які згодом стали характерними для флотів різних країн на прибережних територіях противника. Мова про рейд на англійське місто Великий Ярмут. Спочатку до берега на певну відстань підійшли лінкори, вони почали обстрілювати прибережну зону. Під прикриттям обстрілу німецькі крейсери війшли в прибережну зону, поставили міни і потім доволі таки спокійно відійшли. Після відходу німецького флоту, буквально через декілька годин, на цьому мінному загородженні підірвався британський підводний човен. Засвоївши болючу науку, Королівський британський флот згодом сам почав використовувати цю тактику німців. Знов таки свідченням є того, що і технології, і тактичні прийоми в роки Першої світової війни поширювались доволі таки швидко, тому що на відміну від попередніх війн і інформаційна складова, і складова обробки відомостей про супротивника і відповіді на їх дії була набагато швидшою, ніж попередні часи. Використовуючи тактику шпилькових уколів, німці періодично обстрілювали узбережжя Англії, дразнячи і намагаючись виманити у відкрите море окремі частини Гранд-фліту і там напасти та сточити вирішальну битву. 23 січня 1915 року адмірал Хіпер вирушив у черговий рейд. Під його орудою були лінійні крейсери «Дерфлінгер», «Зейдліц» і «Мольтке», а також броненосний крейсер «Блюхер». Для розвідки та охорони їх супроводжували 4 легкі крейсери і 18 есмінців.
Однак спеціалісти із так званої кімнати 40 провідного криптографічного органу Британії розшифрували повідомлення противника. Ескадру Гіпера перехопили біля Доггербанки, найбільшої піщаної мілини у Північному морі, за 100 кілометрів на схід від Англії. Для німців це стало приголомшливою несподіванкою. Гіпер віддав наказ відступати. І, можливо, кайзерівським корсарам вдалося би вийти сухими із води. Однак фатальну роль відіграв броненосний крейсер «Блюхер». Він був найповільнішим в ескадрі Гіпера і тому гальмував рух всієї групи кораблів. «Блюхер» першим відчув усю міць британських крейсерів. Ледь не першим попаданням англійці вивели із ладу генератор, і корабель занурився у темряву. Снаряди пробили усі палуби, у бункерах загорілося вугілля. Німецьке судно почало кренитися і затонуло. Дісталося і крейсеру «Зейдліц», який ледь не вибухнув через пожежу під кормовими вежами. У складі англійської ескадри серйозні пошкодження отримав крейсер «Лайон». За підсумками бою біля Доггербанки полетіли голови у вищих ешелонах військового керівництва. Через погане планування операції усунули командувача Хохзеєфлотте Фрідріха фон Інгеполя. Британський адмірал Мур теж потрапив у немилість свого адміралтейства. І його відправили на віддалені від головного театру бойових дій Канарські острови. Для полювання за кораблями союзників німці також переобладнували пасажирські лайнери, озброювали їх і перетворювали на допоміжні крейсери. До таких суден, наприклад, належали кронпринц Вільгельм і кайзер Вільгельм дер Гроссе, які в першу чергу базувалися в портах Нью-Йорка в США. От вони з початком Першої світової війни також почали рейдувати і захоплювати британські кораблі. В першу чергу це в Східній Атлантиці біля Азорських островів, острови Зеленого мису і інші підходи до британських островів. Однак попри те, що на початку війни морські капери кайзерівської держави були доволі ефективними, до кінця 1914-го Німеччина фактично вже не становила серйозної загрози комунікаціям союзників з допомогою своїх надводних кораблів. Для забезпечення рейдерів Німеччина створювала бази у своїх колоніях, в океан відправляла вуглевози. А на початку війни зробила запаси вугілля, які давали білий дим, менш помітний для ворога. Однак союзники одна за одною захоплювали німецькі бази, а вугілля з мінімальним виходом диму швидко закінчилося. Велика Британія тиснула на нейтральні країни, забороняючи їм будь-яку торгівлю із центральними державами. До списку контрабанди британці внесли навіть продукти. Німеччині, яка також залежала від морського імпорту, повелося важко. Англійці влаштували німцям справжню морську блокаду. Більша частина Хохзеєфлотте опинилася замкнутою у Північному морі і була зайнята обороною берегів Німеччини. Однак програною цю війну німці не вважали. І коли надводні кораблі стали безсилими, на арену боїв на повну міць вийшли німецькі субмарини. У Боти.